Слава Україні! Путін хуйло, все буде Україна. Хочу звернутися своїм кількома словами в підтримку Аслана Арцуєва, в його обличчі інших чеченських патріотів, ічкерійців, Мусліма Чеберловського, батальйону імені Шейха Мансура, інших патріотів, грузинських, азербайджанських, всіх, хто прагне незалежності своєї держави. Друже Аслане, я знаю, що ти і твої побратими, і багато інших занесено до списків, ФСБшних списків, тих, хто Москва хоче знищити. Багато кому вдалося москалям знищити. Я впевнений, що боротьба твого народу, боротьба інших народів вона увінчається успіхом, тому що є підтримка і України в вашій боротьбі, мене особисто. І ніяка ФСБшна сволоч не зможе злякати жодного патріота ні Грузії, ні Ічкерії, ні України. Через це продовжуємо боротьбу, друже Аслане. Моя підтримка, я тебе знаю особисто, ти чудова людина, гідний син свого народу. Виражаю тобі в твоєму обличчі всім патріотам підтримку в нашій з вами боротьбі проти москаля. У нас єдиний ворог – це Москва. Тримайся, друже, ми обов'язково переможемо. І я з великим задоволенням прийду в вільну Ічкерію. Колись, я сподіваюся, буде скоро. Вільну Грузію, вільну Ічкерію в гості до тебе. Ти прийдеш до мене. І наша боротьба однозначно вінчається успіхом, оскільки є такі люди, як ти. Як твої побратими. Я бажаю великому ічкерійському народу найшвидшої перемоги на нашому загальному, я би, мабуть, назвав би московсько-цивілізаційному фронті. Цивілізація проти мордору Москви. Слава Україні! Путін хуйло! Все обов'язково буде Україна. Ічкерія буде вільною. Переможемо.